Прикарпатських суддів взялися моніторити, та ще й завдяки інтернету. В області стартував антикорупційний проект від громадської організації «Центр політичних студій». Активісти презентували спеціальний сайт sud.iv.ua. У ньому зібрані відомості про всі 20 судів Івано-Франківщини. Також біографічні довідки про окремих судочинців, а ще їхні декларації майна. Крім цього, на порталі кожен інтернет-користувач може надіслати модераторам повідомлення про ту чи іншу корупційну дію. Цю інформацію активісти збиратимуть і в разі потреби передаватимуть у НАЗК. За словами ініціаторів проекту, його мета – не облити брудом представників Феміди. Попри контроль їхньої роботи, це ще й своєрідна підтримка. Налагодити таку співпрацю, щоб судді відчували за собою підтримку громадян. Оскільки ми бачимо, що неодноразово є тиск влади на суддів, як то по земельних питаннях, як то по будівельних. Основне це в нас, як і провірити, хто в нас є судді, чи вони дійсно живуть згідно задекларованих доходів, так і дати підтримку суддів, щоб вони здійснювали своє правосуддя для народу, а не для влади. Активісти кажуть, що з більшістю судів проблем по отриманню відомостей про їхніх працівників не було, за винятком апеляційного, який ще не надав світлини судочинців. В установі пояснюють, змушувати кожного йти фотографуватися не можуть. Загалом запевняють, що нині робота служителів Феміди і так надзвичайно прозора, а працюють вони під постійним тиском, тому багато хто звільнився. І не через те, що не хоче оприлюднювати свої статки. Оця зневага, коли в тебе плюють, коли в тебе тикають пальцями і звинувачують у всіх гріхах, як тільки можна. І особливо після Революції Гідності, коли почали в суди ходити натовпами, підтримуючи ту чи іншу сторону, не розбираючи і залучаючись підтримкою ще засобів масової інформації, звичайно, що працювати надзвичайно важко було. Просто люди йдуть геть. До речі, у подальшому активісти планують збирати з суддями круглі столи і обговорювати деталі моніторингу. Загалом такий проект в області триватиме до кінця року. Ілларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал 402.